Бог, братья и сестры, що Він є наше спасіння, що Він є наша любов, Божа любов, яка живе сьогодні в церкві. І я дякую Богу, що ці два місяці я міг бути постійно з вами, в цій сім'ї, з вами співати, з вами молитися, з вами плакати. Знаєте, як приємно сьогодні, коли я чую голос немовлят. Ви чули, як дитинка молилася? Ви не чули, але ви бачили ті очі, ви бачили тих батьків. Я чув сьогодні своїх внуків, які вже славлять Бога, грають. Я бачив свого батька, маму. Я бачу сьогодні Олександр Ефімович з нами. Ми в середу молились, щоб йому Бог дав сили, здоров'я, за Юру. Браті і сестри, одна сім'я. Я бачив, як люди приймали хрещення вашої церкви. Я ще не чув, звісно, жениха і невести, але я вірю, що буде, і ми молимося за це. І ось я хочу прочитати Слово Боже для себе і для вас, яке Бог будує нас, щоб ми любов Божу не забували. І благодаттю, якою ми спасені, що? Умножались, щоб Дух Божий наповняв нас. І це говорить апостол Павел, який каже, я прийняв від Господа і вам передав. Що він передав? І коли ми читаємо послання апостола Павла до Філіппян, 4 розділ, 4 вірш і нижче. Радійте в Господі, завсюди знову кажу радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вище від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Чому Павло напоминає мені сьогодні і вам, щоб ми раділи? Щоб ми ще раз раділи? Коли я дивлюся, я своїх синовей бачу і напоминає Слово Боже. Вінець стариков, синовей. Як добре, що сьогодні я їх застав, і вони на праці, вони грають, вони співають, вони славлять Бога. Браті і сестри, радійте. Що таке радість? Радість – це плод Святого Духа. І коли не видно цієї радості, ми співаємо таку пісню, чому її не видно? Десь щось затмиває, затуляє цю радість. Знаєте, американці, я вже побачив, вони завжди люблять показувати зуби, така дежурна улыбка, що вони раді тебе бачать, що вони... Брати мої сестри, Бог не про цю радість хоче. Дітки співали такі, він дивиться в очі, він дивиться в серця. Як він бачить? І знаєте, коли я прийшов до брата, подаю руку, а він не хоче дивитися в очі. Нема там радості, нема любві. Оце, браті і сестри, Бог сьогодні напоминає мені і вам, щоб ми раділи, що ми живемо в такій країні, що ми сьогодні маємо це сонце і дощ, і хліб, і до хліба, і не забували кожний день подякую, благодарить і славить. Знаєте, який я радий, що я сьогодні в вашій церкві. І ви молитесь за мене, за моїх братів, місіонерів, сестер, які там трудяться. Між прочим, сьогодні брата Володі, брат Вася, Коростишеві проповідував. Син забрав його і каже, передайте там моєму брату привіт. Як добре, що одна сім'я, ми там, ви тут молимося. Але коли ця радість втрачена, ми співаємо. Коли кажемо до побачення. Хочеться ще бути разом, да? Але сьогодні Господь каже, тобі треба їхати туди. Куди піду від лиця твого, да? На край землі і там ти. Ви знаєте, в мене це слово, цей псалом, ці слова Божі так запали. Де б я не був, я щось перше, що шукаю, де дом Божий, де віруючи, де, щоб прославити Бога. Від армії і до кінця. І сьогодні аж на краю землі з вами. Два місяці. Чого Господь сьогодні хоче напомнити через це слово, що я прочитав? Завжди радійте. Не сумуйте, що так склалось, буває, життя. Що часто горе. Ви знаєте, оця пісня, вона віруючого не дає сумувати. Радію,
що нагорода чекає мене. Сьогодні може тяжко, проблеми, але ми знаємо, що нас жде, який кінець. Знаєте, якось один чоловік прийшов до доктора, каже, так мені щось погано, нема радості, що б ти мені посоветував? Він каже, ти знаєш, в наше місце приїхав клоун, піди туди на цей сеанс, побудь. Каже, доктор, цей клоун я. Браті і сестри, часто люди шукають радості десь на стороні, а Господь дає цю радість. І Він хоче, щоб і я, і ви раділи, що ми спасені, що ми во Христі є нова твар, що ми є священство святе, люди взяти у діл. Що Він тут ще каже мені і вам? Ваша лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько. Що таке лагідність, брати і сестри? Лагідність – це все прощення. Ти любиш, ти прощаєш, як Христос простив. І не вспоминаєш. О, тоді мені сказали, ото мені зробили. Не можу, до смерті не прощу. Віруючий так не може сказати. Він прощає, він приходить на причастя, він перед причастям готовиться, іде і просить прощення. Хоч він не винуватий, але він завжди. Оця лагідність, да буде відома всім людям. Якось брат іде на служіння, вийшов зарані, але автобус повний. Ззаді хлопці пхають його, а впереді жінка. Куди преш? Він глянув, це ж не я, це ж ззаді люди мене. Під'їжджають до остановки, до молитвенного дому. Дивіться, і вона виходить. Думаю, хоч би вона не в молитвенний дом. Виймає сумочки, косиночку одіває. Браті і сестри, заходимо в молитвенний домик, він каже, привітствую, сестра. Як? Як привітствуватися? Браті і сестри, ми часто думаємо, що ніхто не знає, нічого не бачить, а око Боже бачить, серце бачить. Він бачить нашу поведінку, він бачить наше життя, нашу сім'ю. Знаєте, лагідність Господь показав на Христі. Апостол Павел показав. Каже, я недостоїн, але я більше всіх потрудився. Не я, а благодать, яка в мені. Ви знаєте, він так унижається, він просить у Бога, каже, я бідний чоловік. Що я можу сьогодні сказати? Але я прийняв оце Слово Боже, і я повинен з лагідністю передати життям перш, а потім і Словом. І коли люди бачать, Слово з ділом не розходиться, да, оце в цю церкву я піду. Я хочу з цим чоловіком поговорити. Я хочу з ним бути. Брати мої, сестри, Бог сьогодні напоминає, що? Що Господь близько. Якщо близько, як нам жити? Що робити? Куди бігти? Що казати? Коли ми служили за 80 кілометрів від Житомира в одної церкви маленької і хоронили вже останнього брата, діакона, виносимо з хати, а дочка каже, я дивлюсь, вона щось якась улибається, кажу, Діна, що таке? Батька виносять, ой, Віктор Маркович, так хочеться сміятися. Я кажу, Діна, ти повинна остановитися, батько твій був служити. Я якось жду потрясення таке мені. Кажу, Діна, Бог дуже больно трусить. Похоронили. Через неділю біжить вона в церкву. Падаю на коліна, кажу, браті і сестри, простіть мене, я ждала великого потрясення. Мому сину сказали, місяць жить, 25 років, женився, дитятко ждуть. І плаче, просить прощення. Я випросила потрясення. Я приїжджаю додому, лежить цей син, жінка стоїть, і кажу, Валік, що ти хочеш сказати мені? Віктор Маркович, я тут нічого не тираю. Я поняв, чому мій дід і бабця їздили кожну неділю на служіння. І я їх привозив і забирав, я поняв. Я буду з Богом, я віру. І ми помолились з ним. А мати за дверима плаче. Він прожив дійсно місяць і вмирає.
голова сільської ради каже, не здумайте нести через центр села, щоб я не бачив. А це було перед Новим роком. І 31-го числа він відкриває шампанське, і цей крок, пробка попадає в око і вибиває око. І його везуть уже в Житомир в лікарню. Він каже, станьте, ще цей валік удома лежить. Заходить він перев'язаний, каже, валік, прости мене, що я так сказав. І повезли його, вдалили око, а похорон був через все село. Після цього похорону покаялась жінка, покаялася, ця ж мати покаялась, батько, сестра, брат, брати і сестри. Господь близько, ми знаємо, яка лагідність, яка віра, яка радість у мене. І тут написано далі, нехай, ні про що не турбуйтесь, а у всьому нехай виявляється Богові ваші бажання з молитвою, проханням і з подякою. І мир Божий, що вище від всякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Таке побажання сьогодні мені і вам, Господь, через Павла говорить. Які думки, які побажання і нижче. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Сьогодні ми прийшли поклонитися Богу, принести хвалу, жертву, плод уст наших, жертву ранішну. І він напоминає, про це тільки думайте. Знаєте, коли там на Україні думаєш, як би більше людям розказати, вони розуміють по-українськи, по-русски. І таке бажання, брати і сестри, кричать всім. Люди, Господь близько, ви знаєте Ісуса. І ось одного разу я везу брата після заняття і їду назад додому. Було 10 часов вечора. Спиняє жінка так. Вже темно. Ну, думаю, туди на Соколовку автобуси вже не ходять. Заберу її. Стаю, вона відкриває двері, сідає ззаді, а за дерево виходить мужчина здоровий, впереді. До Крошню підвезете. Я кажу, до Кирпичного підвезу, а там ви вийдете і на Крошні через скверик. Він, ти куриш? Говорю, ні. Валя, дай сигарету. Вона дає сигарету, він закурює, відкриває форточку і пускає дим. Я кажу, друг, якби Бог створив чоловіка, щоб він курив, він би димоход в голові зробив, щоб дим виходив. А він створив чоловіка, щоб він не розрушав цей храм. Бог каже, накаже, хто розрушає храм, тіло. Знаєте, йому показали, що я сміюсь. Він так в карман і лезвію мені сюди впасть на душі. Я говорю, ну і що? Я тільки що звідти вернувся, мол, з тюрми. Говорю, ти хочеш знову туди йти? Ти знаєш, що Бог любить тебе і не бажає смерті грішника. Кажеться легко. Ви знаєте, в цей момент, коли тут лезвія коло шиї, різні думки. Але в цей момент якийсь голос ззаді каже, за те, що ти мене полюбив, защищу тебе і довготою днів насищу. 90-й псалом, живий помощі. Він каже, що ти сказав? Бог любить тебе і не хоче смерті грішника. Він каже, ти мене вбив, тільки раз цього лезвія і в карман. Розкажи, хто ти такий? Куди ти їдеш? Я хотів тебе вбити. Я говорю, я чоловік віруючий. Їду додому, у мене шестеро дітей, дружина. А ти убійця? Царство Божого не наслідуєш. Якщо ти вб'єш мене, я буду мати життя вічне. Я йду до Бога. Знаєте, він
каже, перший раз зустрів такого чоловіка, який не боїться смерті. Виймає $100, такого кидає мені сюди на панель. Я кажу, забери, це не твої гроші. Якби ти заробив, ти б так їх не розкидав. Куди ти ходиш? Я хочу бути такий, як ти, щасливий. Браті і сестри, в цей момент, коли це лезвія тут, різні думки. Але я кажу, Господи, якщо така смерть, значить, я дякую тобі. І дивіться, як Бог розоружив. Ми приїхали до Кирпичного, він виходив, каже, я хочу бути теж в церкві. Я говорю, Максютова 208, приходь. Пару раз він приходив, а потім я сусіда питаю, де він? Каже, підрізав міліціонера і знов дали 7 років. Діявол не хоче, щоб людина спаслась. Діявол хоче вбити, украсти, погубити. А Христос прийшов, щоб дати життя і життя з достатком. Я приїхав додому, розказую вдома. Наташа каже, я ж тебе просила, ніколи не бери нікого ввечері. Я кажу, Наташа, якщо сьогодні Бог назначив мені таку смерть, ніде я не дінусь. Браті і сестри, Господь близько, Він провіряє мене і вас. Як ви поступите, що ви скажете? Я благодарен Богу, що Бог дає не дух страху, а дух сили. Наступати на вражу силу і перемагати. Хай Бог благословить вашу церкву, всіх проповідників, пастора, молодь, діток, стареньких, які сьогодні розказують, як можуть своїм дітям і внукам. Щоб ми з вами могли мати цей мир, як тут написано. Ще раз напомню. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Знайте, батьки можуть залишити, діти можуть залишити, а Господь ніколи не залишить. Каже, оставить отець і мать, а я не оставлю. Це вже провірено, брати і сестри. І я хочу з вами помолитися, подякувати, що ви підтримуєте мене. І духовно, і матеріально. Хай Бог воздасть вам за вашу любов і милость. Амінь. Помолимося.